Друзі, всім доброго дня. Дзвонить наш підписник, він зараз дивиться нашу ленту у Фейсбуці. Зацікавила його Джинма 404. Саме для нього ми знімаємо відео. Значить, 40-сильна Джинма, 4-циліндрова, мотор КМ-490. Стоять два насоси НША. Як ми бачимо, диски у нас ідуть розборні. Присутні підкрилки, грузи спереду. Якщо вам буде не хватати ваги, то ззаді грузи можна докупити. Вони десь в районі $80 два груза. Значить, коробка в нас передач іде збоку. Покажи. Не посередині. Понижені, повишені. І також є ходозменшувач. Зцеплення в нас іде дводискове. Саме головна фішка в цьому тракторі, ця комплектація тільки у нас, компанія Мінягро. Це зовнішні циліндри, які давлять вниз. Їх два штука, посилена навіска йде, набагато міцніше, як у простої джинми. Вантажопідйомність більше 600 кг. І розподільник на 4 гідровиходи. Тобто ви зможете поставити лопату, фронтальний погрузчик, будь-що, підготовка вже все є. Далі, задня у нас резина теж бренду Advance, теж розбірні диски, резина 11,2 на 24. За мотор, я вам сказав, мотор КМ-490 надійний, сцеплення дводіскове. Гідросистема окремо, коробка від гідравліки йде окремо, то, що все просять люди. По ціні 23-й рік, остання поставка $7950. Гарантія 2 роки, доставка у нас йде безкоштовно, розрахунок на місці. В подарунок лємо антифріз. Так, заводимо джинму. Ну, зараз мороза немає, воно, в принципі, і в мороз любий заводиться без проблем. Чотирьохциліндровий двигун порівняно з трьохциліндровими робить набагато приємніше і тихіше. Коробка передач збоку, навіть і реверса не потрібно, легко керувати, але легко переключається, нічого ніде не закусує. Хороший виворот руля, стоїть гідроциліндр двосторонньої дії і він стоїть ззаду, не спереду, тобто шансу, що ви його десь ударите, немає. Так. Цікавить, телефонуйте, будемо доставляти.